Найщиріше вітання усім глядачам нового каналу. Це шоу «Діти проти зірок». Шоу, у якому юні та завзяті кидають виклик успішним людям країни і доводять – талант віку немає. Мене звати Сергій Притула. Починаємо! Сьогодні у нас не простий, а особливий спецвипуск, присвячений Хеллоуіну. І сьогодні команди будуть не просто дивувати, а намагатимуться злякати один одного. Сьогодні у двобої у нас зійдуться ентомологи, телеведуча, Міс Україна 2016, дівчина, яка об'їздила десятки країн, Олександра Кучеренко. І хлопець, який має у своїй колекції 1100 комах. Його мрія спіймати бразильського жука Геркулеса. Дмитро Ситник, 12 років, Київ. Ми суперкоманда, і ми виграємо. Я сподіваюся, що ми з нашими дорослими учасниками сьогодні будемо хоча б на рівні дітей і зможемо перемогти. Віртуози ча-ча-ча. Людина, яка на паркеті більше 30 років. Переможець відкритого чемпіонату Лондона. Володар Кубку України. Хореограф Влад Яма. І переможниця міжнародного конкурсу Київ Open Championship 2019 у категорії соло. Власниця 20 золотих медалей і 7 кубків. Поліна Пантелеймонова. 10 років, Миколаїв. Я настроєна побідіть, я настроєна на побіду. Пожелаю всім удачі. У нас дуже, дуже талановиті діти. Тому я думаю, що шанси принаймні рівні. Математики! Він вміє подумки складати п'ятизначні цифри. Завдяки йому виявили помилку у шкільному підручнику. Суддя шоу «Україна має талант» – хореограф Євген Кот. І переможниця Всесвітньої олімпіади з ментальної арифметики. Дівчина, яка за 4 хвилини подумки виконує 100 математичних дій. Саміра Османова, 10 років, Київ. Ну, я думаю, ми, вся наша команда, це найкраще, те, що може бути. Ми будемо діяти разом і виграємо цих зірок. Піддаватися не буду ні в коєму разі. Можливо, треба буде навіть трішечки напрягатись для того, щоб їх перемогти. Ну і тепер любимі і страшні учасники цього шоу. Коли ви вже познайомились один з одним, давайте я познайомлю вас і нагадаю нашим глядачам правила шоу «Діти проти зірок». Отже, програма складається з 6 раундів. 3 конкурси групові, 3 конкурси індивідуальні. У індивідуальних одна дитина та одна зірка показують свої вміння. І за перемогу в кожному раунді команда буде отримувати головний артефакт цього шоу. Я прошу оплесків цьому артефакту. Він має назву «Блискавка часу». Я розкажу вам про одне невеличке нововведення. Команда, яка отримає більше блискавок, зможе ускладнити життя своїм суперникам під час фінального випробування. Таким чином, що додасть ще якесь випробування на фінальному етапі змагань. Але про це ми поговоримо пізніше. Якщо з правилами більш-менш все зрозуміло, то нагадаю вам також, що суддівством у шоу «Діти проти зірок» займається єдиний на планеті Земля такий варіант штучного інтелекту, який у нас має назву «Мегамозок». Вітаємо вас! Вітаю! Зв'язок встановлено. Страшенно красивий ведучий, фантастично талановиті учасники. Я вже з нетерпінням очікую на цікаву битву зірок і дітей. Мої програми запущені і готові до оцінювання. Давайте починати! Дякую! Можемо починати і не зволікаємо жодної секунди. Перший раунд! Бау!
Отже, перший раунд і конкурс, який має назву «Врятуй місто». От, власне, місто, яке вам потрібно рятувати. Рятувати вам його доведеться від прибульців, які прилетіли на своїх тарілках і хочуть вчинити щось лихе з жителями цього міста. Ви маєте вибити їх з міста. Будете ви робити це ось цими гарматами. У кожної команди є по одній гарматі. Конкурс цей груповий. Відповідно, ви вирішите між собою, хто з вас буде стріляти, хто буде підносити снаряди, хто буде керувати гарматою. 90 секунд є у кожної команди для того, щоб вибити якомога більшу кількість прибульців свого кольору. Діти, ви лупачите прибульців у зелених тарілках, дорослі ви у помаранчевих. Якщо раптом ви зіб'єте тарілку не свого кольору, цей бал буде зараховано вашим суперникам. Зверніть увагу також на те, що там, бачите, таке велике оглядове колесо, на ньому у якусь мить з'являться тарілки з біг-босами. Це головні прибульці, і на відміну від звичайних тарілок, вони будуть оцінюватися у 3 бали. Я зичу успіху командам і 90 секунд, час пішов! Сідай! Так, давайте спостерігати за тим, як у нас будуть розвиватися події. Хлопці вирішили, що влучною серед них має бути Олександра Кучеренко. Займає під носом снарядів. Женя Кот заряджає. Дуже в цікавому темпоритмі це все відбувається. Ти хоч одну влучив? Ні! Майже, майже, давай! Так, здається, вже, здається, що але це не зробили вже 2 тарілки. Одна зелена і одна помаранчева. Почти, почти. Ну, влучність, відверто кажучи, поки що кульгає у обох команд. Ні, все-таки дорослі збили ще одну тарілку. Ще лупаш. Секунду мають завдяти дорослі. Слухайте, ось трішечки. Уже активніше йде робота. Дорослі б'ють тарілку за тарілкою. Так, Влад Яма щойно збив тарілку, але зробив це з тотальним порушенням правил. І я вважаю, що мегамозок має зафіксувати цей момент. Не знаю, можливо, навіть застосувати до дорослих якісь санкції за порушення правил. Залишаються лічені секунди до завершення першого конкурсу. О, є помаранчева одна. Все, припинили стрілянину. Так, а тепер шикуємося в центрі. Мегамозок, ми чекаємо на результати першого конкурсу. Це була можливість повернутися у щире, безтурботне дитинство. Спонсор показу та яскравих емоцій наших учасників – торговельна марка «Лего». «Лего» – незабутні миті дитинства. Отже, результати. Запекла боротьба. Команда дітей намагалася рятувати місто, але, на жаль, недостатньо влучно. Команда «Зірок». Краса врятує не тільки світ, але й місто. Але ж Влад Яма дійсно порушив правила. Позаяк збив тарілку не з гармати. Тим не менш, з рахунком 6-3 у цьому раунді перемагає команда «Зірок». Команда «Зірок» перемагає у першому раунді. Попри те, що було збито 7 тарілок, одна не зарахована, бо Влад Яма порушував правила. Я збив поглядом її. Ні, це було не гарно, не добре. Діти, я хочу, щоб ви помстилися їм у наступних раундах. А поки що звертаю увагу команди «Зірок» на те, що у вас з'являється перша блискавка часу!